Пересувний флюорограф працював у Вінниці. Кожен охочий міг пройти безкоштовне обстеження, аби пересвідчитися, що туберкульозу у нього немає. Це один з перших методів профілактики хвороби. Акцію медики влаштовують щорічно на підтримку Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Його збудник ще у 19 столітті відкрив німецький лікар Роберт Кох. Спочатку туберкульоз вважали хворобою бідних, але і сьогодні він вражає людей у розвинених країнах. Профілактичні обстеження лікарі вважають найефективнішим методом протистояти недузі. Отношення к своєму здоров'ю – це обов'язаність кожного нормального чоловіка, я вважаю. Найчастіше туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом. У зону ризику потрапляють і курці, ті, хто вживають наркотичні речовини, чи навіть мають виразкову хворобу та цукровий діабет. Захворювання найчастіше у нас по місту Вінниці, це, будемо говорити, віком від 30 і до 50 років. Це по статистиці саме більше. А є і різні віки. У нас троє дітей є, от, є і старше 60 років. Часто туберкульоз медикам розпізнати важко. Він може протікати і на фоні інших захворювань. Флюорографічне обстеження у дорослих та реакція манту у дітей дозволяє виявити його на ранніх стадіях. Туберкулінна діагностика – це алерген, це продукт, будемо говорити, метаболізму палочки Коха, які розведені в 2,5 мільйона разів і просто робиться, якби така, будемо говорити, внутрі кожного робиться ін'єкція і організм реагує. Якщо в організмі є вже, будемо говорити, палочка, яка виділяє другу, будемо антиген, антитіло, вони комплексують і виходить місцева реакція. По цій місцевій реакції вона буває там від 5 до 5, це норма, від 5 і вище, це вже патологія, по неї ми судимо, чи є, чи немає інфекції. В день боротьби з туберкульозом вінничани могли безкоштовно пройти обстеження на пересувних флюорографах. Саме завдяки таким акціям, кажуть лікарі, ситуацію із захворюваністю вдалося стабілізувати. Зменшилась кількість летальних випадків і зросла чисельність людей, які до обстеження навіть не підозрювали про свою хворобу.